Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску Україна втратила шанси на прямий вихід на чемпіонат світу з футболу. Георгій Бущан повернувся в УПЛ. Сергій Ребров ухвалив рішення щодо своєї відставки з посту тренера збірної України після матчу проти Франції. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України прогнозовано програла збірні Франції та фактично втратила шанси на прямий вихід на чемпіонат світу з першої сходинки. Підопічні Сергія Реброва вже з перших хвилин вийшли на поле переляканими, а французи ж навпаки взяли м'яч під власний контроль і спокійно катали наших зірок. Особливо було помітно різницю у класі двох команд на фоні нашого основного опорника, так званого супер Івана Калюжного, якого в цьому матчі не обігрував тільки лінивий. Калюжний всюди не встигав, втрачав свою зону та не міг віддати точну передачу. В цьому матчі ми побачили, що, на жаль, Іван поки це не рівень збірної України. Як наслідок, Франція дуже швидко забила гол. Вже на 10-й хвилині постарався півзахисник Баварії Олісе. І тут окремо треба відмітити Судакова, який пішки вертався назад та не встиг за Олісе. Мабуть, Георгій звик в Шахтарі, що можна не допрацьовувати в обороні до кінця. І якщо він так буде грати в Бенфіці, то його швидко посадять на лавку. Там зовсім інший рівень. Після пропущеного голу Україна, на жаль, не змогла нічим відповісти Франції. Французи були ближче до другого голу увесь перший тайм, і лише Диво та Анатолій Трубін завадили французам забити ще пару м'ячів у ворота синьо-жовтих. Другий тайм Україна зіграла набагато краще. У нас навіть були моменти, але ні Довбик, ні супер Іван Калюжний, ні Забарний не змогли відзначитись м'ячем. Натомість французи спокійно грали по рахунку та вибігали в контратаки. Декілька разів пробачали Україну, але врешті-решт Мбаппе все ж таки нокаутував Забарного та пробив Анатолія Трубіна. У підсумку поразка 0-2, яка фактично не залишає шансів Реброву та компанії на перше місце в групі. Збірна України продемонструвала дуже слабку гру в першому таймі. Ми знову побачили банальну ребровщину, яка була усі ці роки. Безвольний, безхарактерний футбол, без жодної тактичної ідеї з боку тренера. Та й по складу є великі питання. Знову в центрі захисту вийшов Коля Матвієнко, і знову він ледь не привіз гол у власні ворота. Про опорника Калюжного ми вже все сказали. Він не рівень національної команди. І чому замість нього в старті не вийшов Очередько – це велике питання до геніального тренера Реброва. Так само і питання по флангам атаки. Навіщо правого вінгера Гуцуляка засунули на лівий фланг, незрозуміло. Було видно, що це не його рідна позиція, і він не може там загострювати. Натомість Зубков, який вийшов праворуч, провалив черговий матч за збірну. В нападі Довбик теж зіграв непереконливо, практично не чіпляючи за жоден м'яч. Хоча й вишедши на заміну Венат, теж нічим не вразив. Заміни – це, до речі, окрема каста від Реброва. По-перше, вони були зроблені дуже пізно. По-друге, незрозуміло, чому супер Іван Калюжний грав весь матч. Його так і не замінили. Невже для Реброва він був найкращим на полі? Незрозуміло. Ну і по-третє, випустити Назаренка – це було великою помилкою. Він не зачепився за жоден м'яч на фланзі. Та ще й впав перед тим, як французи забили нам другий. Нагадаємо, до матчу Назаренко заявляв, що в збірні Франції немає нічого особливого, і треба виходити та перемагати їх. Як ми бачимо, Назаренко усіх переміг. Та тепер з піднятою головою може портатися до Полісся. І найприкріше в усьому цьому, що збірна фактично з першого туру підписала собі приговор. Максимум, на що ми можемо розраховувати, це плей-офф. Але для цього ще треба обіграти Азербайджан та Ісландію. І якщо перших ми зобов'язані перемагати, то от з другими можуть бути великі проблеми. До речі, ті самі ісландці декласували вчора Азербайджан з рахунком 5-0. Поки що не зрозуміло, за рахунок чого ця збірна Реброва повинна перемагати Ісландію. Мудрика в збірні немає, Ярмоленко та Малиновського теж, Циганков постійно травмований. Тобто індивідуально сильних гравців більше нема, але й при цьому команди теж нема. І що робити проти вікінгів ніхто не знає. Навіть головний тренер, для якого це прямий обов'язок. Друзі, якщо вважаєте Сергія Реброва слабким тренером для збірної України, то поставте лайк цьому відео. Поринь у світ футболу разом з Favbet. Після матчу Сергій Ребров дав прес-конференцію та заявив наступне.
Я задоволений усіма гравцями, навіть попри те, що ми не так багато моментів створили, але всі працювали на оборону, і Жора Судаков, і Калюжний, і Єрмолюк. Ми грали гідно за Україну, за усіх наших болівальників, які прийшли на стадіон, за ЗСУ. Франція нас нічим не здивувала. Ми розуміли, що грали з однією з найкращих футбольних країн. Усі гравці дуже високого рівня. Всі старалися, були моменти, але, на жаль, їх не було так багато. Але з таким суперником навіть 2-3 моменти – це достатньо, їх потрібно реалізовувати. Проте зараз вже важлива наступна гра. Цю гру треба забути. Сьогодні потрібно готуватися до гри проти Азербайджану. На питання журналіста, хто, окрім Калюжного, може зіграти в опорній зоні, Ребров по-хамськи відповів наступне. Я не вважаю, що у нас єдиний гравець на цю позицію. І є Очередько. Якщо ви не бачили, він грає на цій позиції в Шахтарі. Ви подивіться склад, а потім задавайте питання. Жорстко сказав Ребров, наїхавши на журналіста. Що стосується своєї ймовірної відставки, то Сергій Ребров ухвалив рішення, що залишається тренером збірної України і надалі, заявивши, що головна його ціль – це вихід України на чемпіонат світу. І вже зараз команда буде готуватися до Азербайджану, щоб виконати свою місію. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що збірній Україні треба новий тренер, а Реброву варто піти у відставку. Сергій Ребров до кінця тримається за своє крісло. Він не хоче сам уходити, а його кум Шевченко не хоче його звільняти, щоб не псувати з ним відносини. А у підсумку страждають усі українські вболівальники, які змушені дивитися на цей приречений футбол у виконанні команди Реброва. І, на жаль, світла в кінці тунелю ми так і не бачимо. Навіть якщо трапиться диво і Україна якимось чином пролізе на чемпіонат світу через плей-офф, у що поки мало віриться, там на нас чекає ганьба, така сама, як була рік тому на Євро. Але Реброву на це особливо по барабану. Він прийшов заробити пару мільйонів, та так само спокійно і піде. А ми втратимо чергові роки та чергове покоління футболістів, яких, до речі, ще нещодавно називали найкращим поколінням українського футболу. Але якщо подивитися на всіх цих супер-Іванів, Гуцуляків, Назаренків, Зубкоїв, то, мабуть, Коноплянка, Ярмоленко та навіть простий господи Гармаш перевернулися зі сміхом стосовно цих слів. Друзі, а як вам гра збірної України проти Франції? Залітайте в коментарі та пишіть думки нижче. Георгій Бущан повернувся в УПЛ. Український вратар саудівського Аль-Шабаба Георгій Бущан потрапив в заявку Житомирського Полісся на сезон в українській прем'єр-лізі. Сам клуб офіційно оголосив про перехід 31-річного футболіста. Раніше повідомлялося, що трансфер відбудеться на правах оренди, а у Полісся буде можливість викупу гравця. Нагадаємо, Георгій Бущан приєднався до Аль-Шабаба з київського «Динамо» взимку 25-го року і встиг провести за клуб 12 матчів, де пропустив 24 голи. Це, мабуть, перший трансфер від Полісся цього літа, який дійсно підсилить команду. Навіть більше, на нашу думку, Бущан сильніший кіпер, ніж Нещерет. І чому те саме «Динамо» вирішило не повертати футболіста – це велике питання. Мабуть, Сашо влаштовує рівень Нещерета та його постійні привози. А що стосується Бущана, то, очевидно, його перехід у Саудівську Аравію – це була велика помилка. В Поліссі ж він повинен бути номером 1, адже Кудрик та навіть Волинець на його фоні – це не конкуренти. До речі, саме Полісся зараз починає нагадувати Дніпро кінця нульових, початку 10-х років. Тоді команда Рамоса підбирала непотрібних гравців Динамо та інколи Шахтаря, з яких потім іспанець робив досить потужну команду. Хто знає, можливо, в Ротаня теж це вийде зробити з житомирян. Принаймні дуже хотілося б, щоб український футбол отримав хоч якусь конкуренцію, а не тільки спостерігати за битвою Динамо та Шахтаря. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь, що Бущан більш класний кіпер, ніж Нещерет. А у нас на цьому все. Дякуємо за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.